Харкові продовжується пошуково-рятувальна операція у зруйнованій житловій п'ятиповерхівці, куди вночі росіяни поцілили ракетою С-300. Наразі відомо про 5 загиблих, 25 поранених, серед яких двоє дітей, ще 12-річні хлопчик та дівчинка. Дві травмовані жінки вкрай тяжкому стані. Четверо людей ще можуть бути під завалами, повідомляє міський голова Ігор Тєріхов. Ми опитуємо мешканців будинку, тобто встановлюємо, хто знаходився чи міг знаходитись в квартирах на момент влучання. Таким чином ми встановлюємо фактично ту кількість осіб, яка певним чином може знаходитись чи могла знаходитись в епіцентрі зриву. Мужа не можу знайти, маму, це мало. А в якому будинку? Тут, куди прилетіла. А ви де були в цей момент? Я просто хотіла вийти в коридор, позамітати стекла, і возле двері була. В коридорі. Загалом з території Білгородської області випустили 5 ракет С-300. За даними обласної прокуратури, пошкоджені щонайменше 25 житлових будинків. Цього разу окупанти знову застосували тактику повторних ударів, аби жертв було якомога більше. Коли на місце з'їхалися екстрені служби, загарбники знову вдарили ракетами. Серед поранених – медик невідкладної допомоги, пошкоджена автівка швидкої. Перший був прильот з дівчиною. Ми тут були, потім вийшли в коридор, і вже другий, коли був, ну, повносило стекла, двері, от, потім вибіжили на вулицю, вже там, тут за домом, теж був третій. Крім житлових будинків, від обстрілів постраждали магазин та швацький цех. В останньому, за даними начальника поліції Харківщини, загинув охоронець. І починаємо ми з Харкова. Там під завалами п'ятиповерхівки може бути до 6 людей. Про це повідомив керівник Нацполіції Харківської області Володимир Тимошко. Поки відомо про 4 загиблих. На місці влучання працюють співробітники ДСНС, поліції, слідчі. Росія обстріляла обласний центр близько опівночі. Було одразу 6 ракетних ударів. На місці трагедії працює наша кореспондентка Тетяна Доцяк. Від неї дізнаємося останні новини. Таню, вітаю. То яка на цю мить кількість поранених і загиблих? Вітаю вас, Оксано. Станом на зараз відомо про 4 загиблих і 25 поранених. Серед них двоє дітей. Це хлопчик і дівчинка 12 років. Про це повідомив керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков. Дві жінки перебувають у важкому стані. Тут триває розбір завалів, і тіло четвертої жертви дістали буквально годину тому. До штабу Нацполіції, який тут розгорнули, звертаються родичі зниклих безвісти рідних. Це 6 людей. За даними начальника поліції Харківщини Володимира Тимошка, попередньо всі дорослі. Ми опитуємо мешканців будинку, тобто встановлюємо, хто знаходився чи міг знаходитись в квартирах на момент влучання. І саме таким чином ми думаємо, що може бути таке, що під завалами ще знаходиться до 6 осіб. В цьому штабі ми поговорили з жінкою. Вона розповіла, що мешкала в квартирі з чоловіком і мамою. Імовірно, вони перебувають під завалами. Мужа не можуть знайти, і маму під завалами. На місці обстрілу ми зустріли дівчинку, яка шукає бабусю. А ще одна жінка голосно плакала. Її син мешкав в квартирі, яку зруйнувала російська ракета. Вона не знає, чи живий її син. Приїхала його шукати. Надіюсь, що він живий. Що чудо яке це? А у вас є якась інформація? Нема ніякої, ми тільки приїхали. За даними Національної поліції, ракетних ударів було 6. Вони пролунали близько опівночі один за одним з проміжком у кілька хвилин. Люди розповідають, дуже перелякалися. Хтось ховався за дві стіни, хтось вибіг на вулицю, бо боявся, що окупанти прицільно битимуть по житловому будинку. Взрив один, страшні стекла посипались. Після другого взриву полетіли рами з
стеклами диван. Хорошо, хоть я оттуда выскочила, потому что если бы нет, то не знаю, что было. Первый был прильот с девчиною. Мы тут были, потом вышли в коридор, и уже второй, когда был, ну, повыносило стекла, двери, вот. Потом выбежали на улицу, уже вот там, вот за домом тоже был третий. Традиційно окупанти завдали повторного обстрілу в той момент, коли на місце прибули медики, правоохоронці, рятувальники. Під завалами були люди, треба було їх негайно діставати. І в цей момент повторні удари. Серед поранених працівник екстреної допомоги і поліцейська. Удари припали на Новобаварський район, спальний. Крім житлових будинків, постраждали магазин, швейний цех. В останньому, за даними начальника поліції Харківщини, загинув охоронець. Керівник прокуратури Харківщини Олександр Хільчаков назвав тип ракет, якими окупанти вдарили по мирним людям. Вони випустили 5 ракет типу С-300 та С-400 по району житлової забудови. На даний час нам відомо про 3 цивільних осіб, які загинули. Пошкоджено більше 20 багатоповерхових житлових будинків, більше 20 цивільних транспортних засобів, а також зруйновано приватне підприємство. Кількість постраждалих може збільшуватися, адже пошкоджено 20 житлових будинків. В одному з будинків вирвало верхні поверхи. Тут із самого ранку працюють комунальники, розбирають завали, зашивають вікна. Тим, кому ніде жити, пропонують гуртожитки. Ну, а я продовжу тут працювати. Оксано, розкажу вам подробиці у наступних випусках. Дякую, Таню. Бережіть себе. Це була наша кореспондентка з Харкова Тетяна Доцяк з останніми новинами про наслідки Росії. Олексій Губов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю. Я вас вітаю. Остання офіційна інформація, яка була озвучена про 5 загиблих після нічної атаки росіян по житловому будинку у Харкові. Чи є якась свіжа інформація про постраждалих? Ну так, дійсно, почну з того, що вночі ворог в чергове завдав масованого удару по місту Харкову. 5 ракет С, тобто 300, Новобаварський район, 5-поверхівка, це виключно житлова забудова. Так, дійсно, 5 людей наразі загинуло, 25 отримали, тобто поранення, 8 з них наразі перебувають у лікарні, 2 з них у досить важкому стані. Розбір завалів ще на місці триває, залучена важка спеціалізована техніка, тому що потрібно розібрати перекриття, тому що будинок досить серйозно постраждав. І за нашу інформацію, під завалами ще можуть перебувати люди. Звідки ця інформація? Тому що на місці прибули рідні, близькі і опитували фактично мешканців цього будинку. І Національна поліція встановила по фактично показаннях, що там ще могли перебувати люди. Тобто фактично вони зараз зниклими безвісті числяться, так? Офіційно так, офіційно так. А скільки таких людей, можете назвати цифру? За нашою інформацією, від 4 до 5, однак досить обережно потрібно ставитись до цього, тому що все ж таки це дійсно, це лише з фактично, ну, тобто свідчень людей, які перебували там. Ця інформація може бути не, скажімо так, достовірна, однак все одно ми не там припиняємо сподівань когось там дістати з-під завалів, тобто живими ще. І ще останнє запитання, пане Олеже, з вашого дозволу. Чи є куди відселити людей, які в інших під'їздах цього будинку, оскільки серйозні руйнування, ми це бачили по відео, по фото, очевидно, багато людей залишилося без домівок? Ну, на жаль, ми маємо тут сумний фактично досвід, так, і фактично щодня у нас, відповідно, трапляються такі випадки, коли є руйнація житлового фонду, і ми тут налагоджили фактично систему, у нас є місця у відповідно гуртожитках, так само і для внутрішньопереміщених місць під час евакуації, яка у нас до сих пір фактично продовжується, вже 11,5 тисяч ми вивезли людей, тому місця є зарезервовані, і у випадку необхідності, звичайно, що ми людей розселяємо. Дякую, що знайшли можливість оперативно вийти в ефір. Пане Олеже, Олексій Нігубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. А далі Ілля Євлаш, речник повітряних сил. Пане Ілля, вітаю.
Вітаю, студія, слава Україні. Героям слава. Щойно пані Світлана, заступниця міністра енергетики, дякувала силам протиповітряної оборони за цю ніч, в тому числі, за відбиття атаки. Це дозволило уникнути серйозних відключень по Україні від електромережі. Хотів для початку, як минула ніч, загальне відчуття, тому що були атаки, на жаль, жахливі по Харкову вкотре, були атаки по Києву. Загалом, змалюйте, будь ласка, що було цієї ночі? Так, цієї ночі ворог наважився вдарити по Києву саме з півночі однією ракетою «Іскандер-К», яка була збита нашими зенітними ракетними підрозділами повітряних сил. Також запустив 4 безпілотні апарати типу «Шахет» з півдня України, які також були збиті в Запорізькій, Дніпропетровській областях. Противник так само намагається бити по нашій енергетиці, по нашій цивільній інфраструктурі. Крім того, завдав потужного удару ворог ще й по нашому Харкову. 5 зенітних ракетних комплексів, точніше ракет з тих комплексів С-300, С-400 завдали потужних ударів по житлових районах, внаслідок чого була пошкоджена цивільна інфраструктура та постраждали люди. Ви днями казали про те, що чи не єдина причина того, що ми не встигаємо всі російські ракети збивати, це дефіцит засобів для ППО. Наскільки критична, за вашими оцінками, ця ситуація з дефіцитом? Ну, як ви бачите, повітряні сили досить ефективно справляються з відбиттями ракетних, масованих, комбінованих атак, в тому числі відбивають досить ефективно безпілотні літальні апарати типу «Шахет». Однак, звичайно, що при такій кількості засобів повітряного нападу, яка є в росіян, ніколи не буває достатньо ракет та систем, комплексів, які могли би ефективно постійно протистояти цим масованим комбінованим атакам та вберегти наші міста прифронтові, зокрема такі як Харків, Херсон, Запоріжжя та інші, які страждають постійно від нальотів російської тактичної авіації та від ударів зенітними ракетними комплексами С-300. Тому, звичайно, що ми постійно наголошуємо на необхідності різних систем, таких як Петріот, також середньої дальності, як Айріс-Ті, НАСАМС, які також досить ефективно виконують свої поставлені задачі і можуть прикривати навіть і сам Петріот. Ну і, звичайно, малого радіусу дії, такі як Гепард, вони чудово справляються з шахедами та стали б ефективними прикриттям для наших інфраструктурних об'єктів та безпосередньо міст. Пане Ілля, а вже почали надходити засоби протиповітряної оборони з того пакету допомоги від Сполучених Штатів, які вони проголосували у квітні? Бо нібито це виглядало як один з наших найнадійніших пакетів, який мав би вирішити частину проблем з протиповітряною обороною. Ну, ми не можемо про це повідомляти у прямому ефірі. Звичайно, що ми чекаємо на більшу кількість ракет, оскільки ми бачимо, що ворог зараз останнім часом активно проводить ці комбіновані атаки. І, звичайно, що нам постійно потрібно поповнення наших ресурсів, сили, засобів для того, аби відбивати ці атаки. Тобто забагато протиповітряної оборони не буває. Так, в нашій ситуації це точно. Добре, тоді згадаю... Кілька днів тому чув, як ви в одному з інтерв'ю вжили тактику каруселі на позначення того, як росіяни бомбардують Харківщину. Ви сказали, що вони застосовують тактику каруселі. Скажіть, будь ласка, що це за тактика? Бо ну поки що тактика каруселі була відома для ну як тактика фальсифікації виборів в Україні. А що таке у випадку повітряних атак? Так, дякую за запитання. Ну, це більше як фігура мови. Звичайно, малося на увазі, коли, наприклад, російська авіація Су-34, Су-35 зі сторони Харківщини. От навіть і зараз ми відслідковуємо на наших віраж-планшетах, коли росіяни заходять в рядок буквально 4-5 літаків, які скидають свої керовані авіаційні бомби вагою від 250 до 500 кілограмів. І за один раз, як ми бачили, росіяни самі публікували ці відео у своїх телеграм-каналах, до 4 бомб одночасно. Звичайно, що це досить потужна сила, яку мають росіяни, так, хоч вона і не прицільна, однак вона може наробити багато горя. І аби боротися з цим, ми потребуємо сучасних засобів, зокрема, і літаків F-16, які змогли би слугувати стримуючим фактором для російської авіації та відігнати їх від лінії фронту та лінії державного кордону. Коли ми говоримо про бомби, то днями в нашому ефірі очільник Донецької обласної військової адміністрації розповідав про те, що росіяни почали використовувати уже КБ-1500, тобто 1500 кілограмів вага. За його словами, вже було 2 факти зафіксовано скидання таких авіабомб. Це ну, починали з 500, наскільки я розумію, кілограмів, тоді були тисячні, тепер пішли 1500. Наскільки це може бути масованою проблемою? Чи є у вас оцінка оцих ризиків?
Ну, звичайно, що росіяни, як ви от самі зазначили, це було лише декілька випадків. Їм складніше застосовувати подібні бомби, оскільки через їхню вагу зменшується значно відстань застосування. Вони зручні більше так для фронтових боїв, так, де безпосередньо треба скидати на лінію зіткнення, але от керовані авіаційні бомби вони запускають там з відстані приблизно 30-40 кілометрів, не доходячи до лінії зіткнення, як коли загальна дистанція становить десь приблизно 80 кілометрів. Тому звичайно, що з 1,5-тонною бомбою або більше ця історія вона значно зменшується, і це значно обмежує росіян у використанні. Їм або необхідно підлітати ближче для того, аби наслідок чого це стане нараженням своїх літаків на небезпеку, або ж працювати значно з меншою дистанцією, і це значно зменшить їхні можливості. Ну і наскільки я розумію, не на кожен літак можна причепити 1,5-тонну таку кабівську штуку. Абсолютно. Дякую дуже, пане Ілля, за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру з ранковим зведенням. Це був Ілля Євлаш, речник повітряних сил України, які сьогодні вночі відбивали чергову російську атаку. Нагадаю, на жаль, є троє загиблих у Харкові після вручання. У житловий будинок є падіння уламків збитої ракети у Києві.